Холодним асфальтом коломийські дороги почали робити, як тільки зійшов сніг, щоб ліквідувати найбільш проблемні ділянки, розповів Михайло Білоус. Тепер вже повним ходом триває асфальтування. Тендер на проведення цих робіт виграло комунальне підприємство «Полігон екологія». У субпідряді ще в них працює так само підприємство «Калина». Ми свідомо залучили ще декілька підприємств для того, щоб можна було, використовуючи всі погодні умови, оперативно, найкоротший термін, поремонтувати максимальну кількість доріг. Ну, значить, почали ми з магістральних доріг, це вулиця Петлюри, це вулиця Мазепи, це вулиця Карпатська. На сьогоднішній день практично ремонт цих доріг, ямковий ремонт завершено. Наразі завершуються ремонтні роботи в центральній частині міста. Далі запланований ремонт вулиці Моцарта до Чехова. Окрім того, там необхідно міняти водопровід. Також комунальники працюватимуть над ремонтом об'їзних доріг. Розробляється проектно-кошторисна документація на так звану малу і велику об'їзну дорогу. Ми надіємося на допомогу державного бюджету, тому що на сьогоднішній день весь дорожній фонд практично акумулюється в акцизі на топливо, яке поступає в республіканський бюджет, державний, а звідти вже розподіляється по областях, містах і районах. Значить, продовжуємо ремонт вулиці Хмельницького. Далі черга дійде до віддалених доріг. Найближчим часом ямковий ремонт очікує вулицю Франка та деякі інші. Розповідає Михайло Білоус, основне, що коштів, принаймні, поки що вистачає. 1,5 мільйона гривень виділяє міський бюджет. Дорожній фонд перевиконується. Міський бюджет наповнюється з реєстрації, першої реєстрації транспортних засобів. Коломия в цьому напрямку лідер в області. Тобто коштів більше, ніж ми планували. Ну і відповідно зараз я замітив тенденцію, що бо вимагають вже з обласного, з облавтодору подавати певний перелік документів для того, щоб виділити кошти з дорожнього фонду обласного. По останній інформації виділено на область 20 мільйонів, планується ще доповнення в майбутньому. Найближчим часом ми ще приступимо до ремонту, тобто вже практично приступили до ремонту вулиці Леонтовича, потім перехрестя вулиці Богуна Мазепи, там жахлива дорога. Інститут зараз займається виготовленням кошторису на вулиці Яворницького і також найближчим часом приступимо до капітального ремонту цієї вулиці Яворницького. Болюче питання – це якість проведення ремонтних робіт. У нас є гіркий досвід, коли дороги ремонтували, проте цього вистачало на кілька місяців. Тепер влада обіцяє тримати все під контролем. Асфальт ми беремо, тендер виграла городенківська фірма. Вони представляють на кожен день по поставці асфальту сертифікат якості. Але крім того, дуже серйозно ми моніторимо кожен день вулиці. Мені подають інформацію кожен день, що зроблено, де зроблено, і по площі, по цьому, по якості. Тут єдина проблема, якість робіт контролюємо ми. Тобто я думаю, що порівняно з минулими роками якість значно зросла виконавцями робіт. Єдине, що ми на сьогоднішній день реально не можемо проконтролювати, це якість асфальту. Тобто ми мусимо вірити тільки тому сертифікату, який нам надається. Ведеться робота і по дорожній розмітці та світлофорних об'єктах. Зокрема, два світлофори біля 5-ї та 7-ї шкіл будуть модернізовані. Також замінять люки на всіх дорогах міста. Встановленням кнопок переходу для пішоходів. Тому що зараз на даний момент це робота цих світлофорів, особливо коли школи не працюють і пішоходів немає, світлофор працює в звичному режимі, це десь затримує рух транспорту і немає потреби в їхньому використанні. Дуже багато у нас люків покрали. На жаль, ну це не тільки питання Коломиї, а й в інших містах. Зараз стратегічно перейшли на люки з композитних матеріалів для того, щоб ці мисливці за металоломом, вони їх перестануть цікавити. Люки сучасні, мало того, вони мають захист від вандалів. Тобто я думаю, що ці люки вже, вони, правда, дорожчі від звичайних, але є надія про те, що вони все-таки будуть збережені, якщо у нас не буде таких людей, які захочуть їх переставити на своє подвір'я. Наразі міська влада працює над виготовленням технічної документації на кілька інших вулиць. Тоді при наявності додаткового фінансування відразу можна буде приступити до ремонтних робіт.